18-річна одеська тенісистка Даяна Ястремська не змогла вийти до півфіналу турніру WTA в австралійському Хобарті з призовим фондом в 250 тисяч доларів. У чвертьфінальному матчі одеситка поступилася швейцарській тенісистці Белінді Бенчич 6-7 та 3-6. Перед цим Ястремська переграла німкеню Лауру Зігмунд та Віру Лапко з Білорусі. А ось у парному розряді Даяна разом з росіянкою Анастасією Потаповою вийшла до півфіналу турніру в Хобарті. У чвертьфіналі вони обіграли румунський дует Біжу Бузарнеску, посіяний під другим номером 6-4, 7-6. Наступними суперницями Ястремської та Потапової стане бельгійсько-шведська пара Фліпкенс-Ларсон. У 2017 році Даяна та Анастасія вже вигравали парний титул на турнірі ITF з призовим фондом у 80 тисяч доларів у Празі.